Петро Олексійович, красномовно. Не, ну ви, ви... Інколи мовчання важить більше, ніж слова. Не, ну що я скажу. Ну... Грамотний чоловік досить такий, який живе тільки, ну, перш за все, для свого світу. Який... І для своїх грошей. Ну, і для своїх грошей. Це правда, що у вас були свого часу дуже добрі стосунки з Порошенком? Мені так здавалось. А йому? Не знаю, спитати його. Це допомагало чи заважало те, що вам здавалося, що у вас дуже гарні стосунки? Воднозначно заважало, тому що я обманювався в своїх очікуваннях. Порошенко під час свого президентства намагався відібрати у вас частину бізнесу, чи може весь бізнес? Що він робив по відношенню до деяких інших олігархів? Не знаю, чи він намагався, але то, що його оточення хотіло це зробити, це я думаю 100%. Він знав про це? Не знаю. Думаю, що так. Він цинічна людина? Так. Він погана людина?